Будемо зараз говорити про те, що ж нам віщують зірки. Гороскоп. Так, Катюш. Мені одразу хочеться почати традиційно з овнів. Надзвичайний знак, не втомлюється повторювати. І що там у них на роботі, давайте дізнаємось. Овни, ви можете зірвати великий куш. І неважливо, яка це буде сфера – робота, будинок, фінанси або особисте життя. Головне, що день позитивний. Одним словом, безперешкодний рух по обраному маршруту, це можна назвати. Що ж там у вас у родині? Можна розраховувати на моральну підтримку, адже ви не залізні і близькі це знають, тому завжди охоче вас підтримують. Ну і в любові зірки радять швидше відкрити очі, відкинути страх і сміливо дивитися навкруги. Ваше кохання ходить десь поруч. Так, а наступний знак, який відкидає страх і сміливо дивиться у сьогоднішній день – це тельці. Так, що зірки віщують на роботі у тельцям? День буде сприятливий для тренування сили волі і внутрішньої стійкості. Пам'ятайте, неважливо, що відбувається на роботі, головне – ваше ставлення до цього. Сім'я підтримає вас у ваших найсміливіших бажаннях, а ви порадуйте близьких смачною вечерею. У любові будьте розсудливими, не все те золото, що блискуче. Обирайте свою людину виключно відчуттями, друзі, не ведіться на блискіт. Не ведіться на блискіт, не будьте як та сорока, так, яка ведеться на усе золото, яке не усе блищить, як ми знаємо. До речі, у близнюків, так, робота сьогодні. Давайте подивимося, що там. Близнюки можуть зіштовхнутися ж перешкодами, але не варто на них надто запекло реагувати. Заспокойтесь і обдумайте, як зробити так, щоб ви вийшли переможцем з цієї ситуації. У родині близькі вам підготували неминучий сюрприз, який вас так сильно приголомшить, увага, що ви й не зможете слова сказати. У любові жодних перешкод. На прекрасний вечір не буде. Все буде вдало. Ваша внутрішня краса просто роззброює. Що тут скажеш? Так, далі будемо говорити про раків, яким потрібно зняти панцир, залишити клешні і просто насолоджуватися життям. На роботі сьогодні життя викладає ракам черговий урок колективізму і показує його очевидну користь у ситуації, що склалася. Тож, пам'ятайте, від вашого рішення сьогодні залежить успіх багатьох людей. В сім'ї масштабні хвилювання чекають на рака сьогодні. Проте не засмучуйтесь, цей день вам точно на користь. В любові сьогодні ваші любовні пригоди зводяться до перегляду улюбленого фільму. Зірки не радять в цей день любовних полювань. Друзі, полюбіть спочатку себе, якщо ви хочете, щоб весь світ любив вас. Дійсно, полювати не варто, бо ви ж рак, а не хижак. І ви не лев. А от у левів у роботі ми зараз дізнаємося, що сьогодні зірки радять левам залишити надії на повний комфорт, так як є цілі важливіші, аніж комфорт. Це він. Оновлення плану, уточнення ключового договору. Зірки також наголошують вдало прийняти рішення сьогодні запорука безтурботного майбутнього завтра. Сім'я, після клопіткого робочого дня проведіть час тільки разом, без нікого, і вам це буде на користь. В любові зірки вам нагадуючи давній вислів: хто поспішить, той людей насмішить. Дослухайтесь до зірок і заспокойтеся. Якщо воно ваше, то від вас ніхто не піде і ніхто вас не залишить. Ваше кохання буде з вами завжди. А якщо не ваше, то, можливо, не варто його змушувати залишитись. Ну, навіщо? Так, друзі, пам'ятайте, якщо воно ваше, воно від вас не піде точнісінько, так як наступний гороскоп не піде від Діви, не втечете. На роботі Дівам зірки прогнозують сприятливий день, але маса деталей залежить від особистого професіоналізму або від майстерності інших людей, старанності персоналу та якості сервісу. Не обійтися без акуратності, дисципліни і володіння передовими технологіями. В сім'ї зірки наполегливо рекомендують сьогодні приготувати вечерю, запалити свічки і присвятити цей вечір тільки вам обом, не забувайте про романтику. Любов, ви романтика, значить, зможете підкорити того, кого забажаєте. Отже, не боріться, перший, хто вас запросить на зустріч і отримає ваші почуття. Так цікаво, це ніби гра, хто перший займе стільчик. Перший, хто запросить, той отримає почуття.
Як несподівано. Давайте подивимося, що там у терезів. У роботі суцільний успіх. За що б ви не взялися, вас там очікує перемога, нові знання, досвід, ну і безмежна повага колег, як наслідок. У родині саме зараз візьміть телефон та зателефонуйте близьким. Просто скажіть про свої почуття і побачите, на вас чекає незабутній вечір. У любові пригоди залиште на вихідні. Подумайте, чого б ви хотіли насправді, і ви це отримаєте. Так, так само, як Скорпіон отримає наступний гороскопчик. Поїхали. На роботі сьогодні зірки віщують про те, що Скорпіони сьогодні викладач у школі конструктивного і доброзичливого вирішення проблем надзвичайних ситуацій. Сім'ї сьогодні, якщо ви втомлені, прийдете з роботи, забудьте про втому, обов'язково допоможіть близьким по хатніх клопотах. Повірте, це оцінять. Любов, зірки радять приділити увагу перш за все собі. Подумайте, чого саме ви хотіли б сьогодні і як зробити так, щоб вам було сьогодні максимально добре. Піклуйтеся про себе. Я думаю, що близькі завжди хочуть, щоб нам було максимально добре. І все для цього роблять. Якщо навіть роблять не так, як вам того хочеться, знаєте, що це від любові, від того, що вони просто про вас піклуються. Особливо, якщо це батьки наші. Давайте їх поважати будемо. Далі про стрільців поговоримо. У роботі стрільці зіштовхнуться на своєму шляху з технічною або ідеологічною перешкодою. Проте не хвилюйтеся, навіть в незнайомому місці ви зустрінете потрібних людей і знайдете з ними спільну мову. Родина, увімкніть уяву і зробіть сьогодні вечір оригінальним з улюбленою стравою або з масажем навіть. Ви ж це вмієте? Ну, хто б сумнівався. У любові ховайте стріли кохання, сьогодні вечір тільки ваш. Романтичні пригоди залиште на завтра, ну, а сьогодні просто розслабтеся, напружуватись не потрібно. Так, хтось залишає романтичні пригоди на завтра, а хтось отримує сьогодні свій почесний гороскоп. Переходимо до козирогів. Робота. Козирогам доведеться почати цей день з корекції планів, наприклад, фінансових. Перебудова ресурсів може бути пов'язана з особистими проблемами, з потребами дітей, з творчими або романтичними задумами. Сім'я. Якщо сьогодні і буде бунт на сімейному кораблі, то ви, як капітан, з ним впораєтесь на ура. Сміливо йдіть до перемоги під назвою «Сімейний спокій». Любов, позапланові пригоди не завадять вам фліртувати, вести свою гру та зводити інших людей з розуму. Головне, щоб це не доставляло болю у вашій коханій людині. Ось такі флірти на стороні. Будьте уважні у цьому. Далі про водоліїв. Робота. Вранці водоліям потрібне перегрупування і перегляд пріоритетів. Можливий підступний сюрприз ззовні, але багато представників знаку швидше спіткнуться об власні недоробки і суперечливі риси свого характеру. Тож, будьте уважні і пам'ятайте, щоб не трапило зірки на вашому боці. Сім'я. Ймовірна домашня проблема – суперечка з сім'єю, коли або з друзями конфлікти, або старими чи з новими взагалі. Владнавши справу, ви повернете все на свої кола. Ну і в любові пригоди залиште на вихідні. Сьогодні зірки радять привести голову до ладу. Медитація, перегляд комедії, ванна спіною. Ну ми ж знаємо, що робити у таких випадках, аби розслабитися. Так, ну, друзі, всі знають, що робити у випадках, коли розслабиться, коли потрібно взагалі розслабитись. Ну, бачиш, я на тебе дивлюсь і заговорююсь уже. Ненормально це. Переходимо до риб, ми на фінішній прямій. Так, риби в роботі. Ваша робота – це ваше життя. І повірте, на роботі усе цінують те, що ви робите. І для вас буде все прекрасно. Зірки шепчуть, що для вас підготовлено підвищення. Сім'я. Обов'язково діліться сім'єю своїми перемогами та планами. Ви – прекрасна команда. Не забувайте про це. Любов. Проведіть вечір заради себе. Робіть те, що вам приносить задоволення, і не забувайте. Хто вас по-справжньому любить, той любить ваш особистий простір. Друзі. Хто нас по-справжньому любить? Давайте спитаємо це взагалі у себе, у тих, хто нас любить, і перевіримо, отак порахуємо на пальцях, скільки таких близьких людей у нашому оточенні. Найголовнішим людям у житті завжди приділяйте увагу, вони будуть з вами завжди. Ну, а це була наша рубрика «Що віщують зірки?». We'll be right back.
що ми вас любимо і поважаємо, ми завжди намагаємося запрошувати цікавих гостей, які розповідатимуть усе корисне, актуальне для вас, щоб ви були у курсі усього, що відбувається у світі, у місті і взагалі у житті. Підписуйтесь, правда, тут YouTube-канал. Так, друзі, підписуйтесь і найголовніше, вмикайте той самий заповітний дзвіночок, щоб нічого із того, що сказала Катя, не пропустити. We'll be right back.